Вітаю, друзі! Чи як кажуть на Фіджі, була. Якщо ми з вами не знайомі, то мене звати Сергій. Ми з Житомира і вже більше 18 років проживаємо у Сполучених Штатах Америки. А сьогодні, як ви здогадалися, ми відвідуємо Фіджі, тож запрошую вас до нашої мандрівки по цій країні. Була! Welcome to Fiji Hideaway. Next time I see you again. Thank you. Як завжди, коротка географічна нотатка. Фіджі – це острівна держава в південній частині Тихого океану, розташована приблизно за 2000 км на північ від Нової Зеландії. Це тропічний рай із бірюзовою водою, білосніжними пляжами, кораловими рифами та доброзичливими людьми. Населення країни становить трошки менше мільйону людей, основна частина з яких проживає на двох найбільших островах – Віті-Лево та Вануа-Леву. Взагалі, країна нараховує більше 300 островів. Щоб дістатися Фіджі з Північної Кароліни, ми з однією пересадкою у Техасі в сумі провели у повітрі більше 18 годин. Переліт через Тихий океан зайняв трошки більше 13 годин. Цікаво, що під час перельоту ми загубили одну добу. Ну як загубили? Просто у Тихому океані на схід від Фіджі проходить лінія зміни дат. Вилетівши у суботу з міста Шарлотт, ми прибули у Фіджі вранці у понеділок. Ну нічого, на зворотньому шляху втрачений день терпеливо чекав нас посеред Тихого океану. Міжнародний аеропорт у Фіджі знаходиться у місті Наді. Для багатьох туристів це місто є перевалочним пунктом, багато з них одразу відправляються на інші острови літаком чи на човні. В нашій подорожі ми залишилися на основному острові та, орендувавши машину, досліджували південну його частину. Перший день ми вирішили дослідити центр міста Наді, менш туристичний район. І виявляється таке дуже жваве місто. І тепло на вулиці. Місто Наді невеличке, і окрім декількох центральних жвавих вулиць з магазинами та сувенірними лавками, воно відоме тим, що тут знаходиться найбільший індуїзький храм у південній півкулі. Назва храму Шрі Шива Субраманія Швамі, і побудований він у стилі, характерному для Південної Індії. Його відмінною рисою є яскраво розфарбовані пірамідальні вежі, прикрашені складними різьбленнями, що зображують воїнів, царів та богів. Кожен дюйм фасаду храму оздоблений деталізованими орнаментами, демонструючи майстерність індійських ремесників. Храм присвячений Муругану, що є богом війни, захисником віри, символом мудрості, мужності та перемоги. За вхід у храм беруть приблизно $2,5 США та просять відвідувачів прикривати ноги та знімати взуття. Пізніше, через декілька днів, у столиці, у музеї Фіджі, ми отримали відповідь на своє питання. Чому в цій країні так багато вихідців з Індії та індуської культури? Виявляється, у другій половині 19 століття, коли Фіджі була британською колонією, Британія почала привозити індусів як контрактних працівників, їх ще називали гірмітами. Вони працювали на цукрових плантаціях в умовах дуже близьких до рабства. Після завершення 5-річних контрактів більша частина з 60 тисяч працівників вирішила не повертатися на батьківщину. Якщо ви колись будете на Фіджі, то дуже рекомендую відвідати цей храм. Він залишить незабутні враження. Наступним місцем, що нам порадили відвідати, був пляж у районі Наді, безпосередньо за аеропортом. Ми вийшли на пляж біля нашого Airbnb та аеропорту. Але це, мабуть, не найкращий пляж, що є на Фіджі. Будемо ще шукати. Вода тут така сіренька, пісок не білий, більш вулканічний. Але дуже приємна, тепла погода, будемо прогулюватись тут. Мабуть, цей пляж виявився одним із небагатьох місць, яке нас зовсім не вразило на Фіджі. Тому ми довго тут не затримались. Дослідивши, ми попрямували до південної частини острову, де за відгуками онлайн лише в годині їзди від Наді на нас повинен був чекати пляж набагато вищого рівня. Десь приблизно в годині їзди від міста Наді ми дісталися до Натадола Біч.
Клас. Зовсім інша річ, ніж той пляж, що ми бачили ще декілька годин тому. Класно, декілька резортів, але людей небагато, і вода і тепла, і прозора. Шикарно. Пляж Нотадола є одним з найкращих пляжів острову Віті Леву, і він відомий своїм м'яким білим піском і кришталевою чистою водою. На відміну від багатьох інших пляжів Фіджі, вода біля Нотадоли досить глибока для плавання навіть під час відпливу. Спокійні води та багатий морський світ роблять пляж чудовим місцем для снорклінгу. На цьому пляжі місцеві жителі пропонують прогулянки на конях уздовж берега, як для дітей, так і для дорослих. Також у відпочиваючих є можливість найняти один з багаточленних човнів та провести деякий час, досліджуючи сусідній острів. Хоча під час відпливу на острів можна легко перейти і в брід. Саме на цьому пляжі ми вперше у повну силу відчули, що ми знаходимося на Фіджі. Привіт! Це Сергій, який зараз монтує це відео. Якщо воно вам подобається, то не забувайте ставити вподобайку та залишати будь-який коментар під ним. Я впевнений, це допоможе просувати український контент в YouTube. Ну і не забуваємо підписуватись. Дякую, попереду ще багато цікавого. Погнали далі. Трошки про погоду. На Фіджі є два основних сезони – вологий та сухий. Наприкінці квітня під час нашого візиту ми ще застали останні дні вологого сезону, що триває з листопада по квітень. Тому майже кожен день ми були свідками тропічних злив. На другий день нашого перебування на Фіджі зранку йшов дощ, тому ми відвідали місце, де все одно, чи йде дощик на вулиці, чи ні. Ми відвідали гарячі джерела та грязові басейни Сабедо, що знаходяться в 20 хвилинах від Наді. Ну що, машину в багнюсі ми вимазали? Давайте зараз самі вимажемося. В цьому унікальному місті за 15 американських доларів з дорослої людини відвідувачі мають нагоду вимазатися мінеральною вулканічною гряззю, дати її висохнути на сонці, а потім змити її в теплих джерелах. Дивіться на мене. Гарнюні які. Поки ваша грязь підсихає, вас дуже м'яко та непримусливо направляють на галявинку, що за неймовірним збігом обставин зручно оточена ларьками та стендами з сувенірами. Після грязьової процедури відвідувачі можуть насолодитися купанням у природних гарячих джерелах, багатих на мінерали, що мають терапевтичний ефект. Вода з найгарячішого джерела по трубам по черзі поступає у 3 басейни, і вони розміщені таким чином, щоб ви поступово звикали до зростаючої температури води. В цьому басейні майже кип'яток. Ну, не кип'яток, воно так відчувається, 45 градусів. Насолоджуючись спа-процедурами, важливо не забувати споживати багато рідини, тому наприкінці ми насолодилися свіжим кокосовим соком. Класно, після таких водних процедур дуже заходить. Ага. Декілька слів про місцеву валюту та деякі ціни. Національною валютою є фіджійський долар, і на час нашої мандрівки за 1 американський долар давали приблизно 2 фіджійських. За місцеві продукти, такі як яйця, хліб, деякі фрукти чи теж пиво, ціни, як у порівнянні з США, були адекватні, майже один до одного. Але, наприклад, за сирно-молочні продукти вам доведеться заплатити в 3-4 рази більше, ніж звичайно, бо така продукція привозиться з Нової Зеландії. Пальне коштувало 2,76 фіджійських долари за літр. Щодо цін у кафе та ресторанах, то розраховуйте, що за 6-10 американських доларів одній людині можливо дуже непогано пообідати у середньостатистичному ресторані. Це тільки що біля магазину у людей купили банани, бо нам місцеві сказали, що банани і ще деякі фрукти, які ще фрукти. Ананаси дуже солодкі. Ананаси дуже солодкі. І дійсно
Не такі, як в магазині, набагато краще. На цьому наш ліричний відступ завершимо та повертаємось до наступного місця у околицях міста Наді, що радять відвідати. Наступне місце, яке ми відвідаємо в Фіджі, в цьому районі місті Наді, це ботанічний сад сплячого гіганта. Сад сплячого гіганта – це ботанічна перлина Фіджі, розташована біля підніжжя гір лише за 20 хвилин їзди на північ від міста Наді. Це місце вважається одним із найкращих садів Південної Океанії. Сад славиться понад 2000 видами орхідей, включаючи рідкісні та ендемічні сорти. Окрім орхідей, тут ростуть гігантські папороті, пальми, бамбук та різноманіття фруктових дерев. Сад прикрашений ставками з ліліями, невеличкими водоспадами та струмками. Відвідувачі можуть насолоджуватися прогулянками по добре облаштованим стежкам, що ведуть через пишну рослинність та до оглядових майданчиків з панорамними видами на долину. Ми деякий час блукали по саду у пошуках тієї самої скульптури сплячого гіганта, поки один з працівників саду не пояснив нам, що сад має таку назву через гірський хребет, біля підніжжя якого він розташований. І якщо дивитися на цей хребет з певного ракурсу, його силует нагадує фігуру сплячого велетня. Незважаючи на постійний ризик знову попасти під тропічну зливу, ми чудово провели час у цьому саді, насолоджуючись атмосферою спокою та релаксації. Дуже приємний бонус в кінці прогулянки – це дають сок. Безкоштовно. Безкоштовно. А який сок? Не знаю. Манговий, мабуть. Ну, як безкоштовно, ми заплатили за вхідні квитки. Поки ми освіжалися прохолодним соком, місцевий мешканець порадив нам відвідати район поселення Вісейсей, що знаходиться в 30 хвилинах від міста Наді, і де з його слів можна було і підкріпитися, і насолодитися видами океанського узбережжя. І дійсно, тут, на березі морської пристані Вуда, розташований автентичний ресторан під назвою «Човновий притулок», який пропонує атмосферу портового ресторану з різноманітним меню. Комбінація смачних страв, видів на бухту з яхтами та автентична атмосфера справить на вас незабутнє враження. Після обіду ми змогли прогулятися по території пристані та мали нагоду поближче ознайомитись з культурою та природою Фіджі. Так, тут можна побачити репліку фіджійського човна Друа, що віками використовувався аборигенами для подорожей по океану. Західне узбережжя Фіджі особливо відомо своїми багаточисленними заростями мангрових дерев. Після ресторану прогулювалися по узбережжю і побачили такі зарості мангрових дерев. Спустилися на берег і прогулюємося вздовж них. Дуже цікаво. Мангрові дерева – це унікальні рослини, що пристосовані до життя в умовах солоної або частково солоної води. Ці дерева виконують багато важливих функцій. Вони надають захист для риб, крабів, молюсків, ракоподібних. Також коріння мангрів захищає землю від океанської ерозії. На цьому наше знайомство з околицями міста Наді закінчувалось, і ми вирушили вздовж південного узбережжя острову, де на нас попереду чекали не менш цікаві місця. Наступним місцем у нашому списку був національний парк піщаних дюн Сігатока, що приблизно за 1,5 години їзди від Наді. Але перед розповіддю про це дійсно унікальне місце Фіджі коротко розповів вам про курорт, на якому зупинилися на ночівлю. Не те, щоб це було якесь особливе місце, більше для інформації про альтернативні способи відпочинку на Фіджі. Не всім же носитися по острову на машині, намагаючись за 5 днів максимально побачити все. Так от, ми зупинилися на курорті Фіджі Хайдевей, що знаходиться на південному березі острову, приблизно на половині шляху від Наді до столиці Фіджі міста Сува. Цей курорт пропонує комфортні кімнати та різноманіття умов для дозвілля на пляжі. Донька одразу запримітила доволі просторий басейн з видом на океан, і поки ми чекали на кімнату, вона не марнувала час.
Територія курорту вся усаджена мальовничими пальмами, серед яких комфортно розташовані багаточисленні бунгало. Тільки сніданок включено у вартість перебування на курорті. За напої, обіди та вечері потрібно платити окремо. Це нам підходило, бо більшу частину дня, як ви здогадались, ми проводили поза курортом. Ми трошки були розчаровані пляжем, бо через відлив він виглядав зовсім не по-фіджійськи. Хоча наступного ранку, коли виздорнуло сонечко та вода трошки піднялася, пляж і океан справляли набагато краще враження. Ми самі не встигли спробувати, але впевнений, тут непогане місце для купання, снорклінгу та серфінгу. Дуже важливе слово, яке ви повинні знати на Фіджі, це слово була. Воно означає привітання, чи здоров'я, чи життя. Тут місцеві дуже часто вітають вас цими словами. Просто на кожному кроці ви чуєте їх. Була-була! Добре, тепер ми готові вирушити до національного парку піщаних дюн Сігатока, що є, мабуть, одним із найунікальніших місць на Фіджі. Це перший національний парк країни, заснований у 1989 році, і він поєднує в собі пейзажі, археологію та біорізноманіття. Вхід у парк коштує символічні $5 з дорослого, і тут вас зустріне привітний персонал парку, який детально розповість вам про наявні маршрути, як дістатися до дюн і як не заблукати по дорозі назад. Ми провели у парку трошки більше 2 годин і подолали в сумі близько 6 кілометрів, щоб помилуватися дюнами, видами на океан та повернутися назад. По дорозі до дюн ми обрали доволі комфортну стежку, що проходила серед холмів, які здіймалися над тропічними лісами. Стежка пролягає по дуже мальовничим схилам. Ми вже на горизонті бачимо вон там ця піщана дюна, але все таке ярко, зелене. Класно. І приблизно через хвилин 40-50 ми дісталися до дюн, що щільно підійшли до океану. Як нам раніше розказав гід, деякі дюни досягають 60 метрів заввишки. Дітям суцільне задоволення по цим стінам з піску лазити. І хоча ці дюни відносно невеличкі, ця неймовірна суміш видів на холми з піску, що з одного боку оточені тропічними лісами, а з іншого океаном, дійсно залишають незабутні враження. Назад до входу у парк можна повернутися не менш мальовничим шляхом уздовж океану. Але перед цим варто просто посидіти на березі, насолодитися видами, поспостерігати за хвилями та дати змогу дітям погратися на пляжі. Як ви помітили, на березі дуже багато гілок та інших залишків дерев, що колись потрапили в океан і були вимиті на берег. На мою думку, такий натуральний хаос додає особливого шарму пляжу цього національного парку. На пляжі багато, ми спочатку думали от такого каміння, але при більш близькому дослідженні це виявляється якісь зерна якоїсь рослини. Не знаємо якої, нема в кого спитати, але цікаво дуже. І дуже багато на березі ми бачимо ось такі пророщі кокоси. І вже видно, деякі проростають, а деякі вже врослися в піщаний берег. Ну, посадимо цей десь тут.
Зараз потрібно поспішати назад до машини, бо така гроза наближається. Мабуть, зараз нас накриє. Усе, від доща ми не втекли. Нас накриває тропічний дощ. Зранку цей курорт виглядає ще краще при сонячному світлі, коли сонечко виглянуло. Але, на жаль, нам потрібно вирушати далі до столиці Фіджі – Сува. Сува, як я згадував, це столиця та найбільше місто Фіджі, розташоване на південному збережжі острова Віті-Леву. Заснована в кінці 19 століття, Сува стала столицею у 1882 році. Завдяки глибоководному порту місто почало швидко зростати як торговий і морський центр. Населення міста понад 90 тисяч мешканців. Не така вже й велика цифра, але нас зустріло дуже жваве зелене місто з натовпами людей і машин на вулицях. Центр міста Сува набагато жвавіший, ніж у міста Наді. Тут така двіжуха, така тусовка. Ми ще до базарного дісталися. Була! Окрім короткого знайомства зі столицею, у наших планах було відвідати музей Фіджі, що знаходиться у місті. Сам музей знаходиться у саді Сарстон. Дуже зелене та спокійне місце, яке полюбляють не тільки туристи, а й місцеві мешканці. Тут вони часто проводять пікніки, фотосесії чи спортивні ігри. За вхід у музей наша сім'я заплатила 50 фіджійських доларів. І наперед скажу, що воно було того варте. Покажи квиток. Адже цей музей є найстарішим музеєм у південній частині Тихого океану, заснований у 1904 році і зберігає багатющу колекцію, що охоплює понад 3700 років фіджійської історії. Музей розташовано у двоповерховій будівлі, що розміщує в собі різноманіття знарядь праці, прикрас, зброї. Тут навіть знаходиться оригінальне традиційне 13-метрове фіджійське каное Рату Фінау. Музей знайомить вас з різноманітними періодами країни, включаючи часи, пов'язані з британським колоніальним періодом. Ось ця рідкісна мушля, яка є частиною намиста, зображена на 100-доларовій банкноті Фіджі. Відведені нами на візит музею 1,5 години пролетіли цікаво і непомітно. І ми вирушили у бік центра міста, щоб трошки прогулятися по вулицям та вібрати атмосферу фіджійської столиці. По дорозі до центру ми експромтом завітали у місцеву кав'ярню, бо з початку візиту на Фіджі чули про традиційний напій кава. Ні, це не той звичайний для нас напій з ягід кави. Фіджійський напій готують з коріння рослини, так названого п'янкого перцю. Ззовні цей напій схожий на брудну воду світло-коричневого кольору. На смак цей напій гіркуватий, землистий, злегка терпкий. Якийсь мікс коріння, така труха коріння. Ну, побачимо, який буде ефект трошки пізніше. Цей напій не є алкогольним, але викликає легке розслаблення, онеміння язика та заспокоєння. Кава має м'який седативний ефект. Висушений корінь перцю кава подрібнюють або товчуть до порошку. Потім цей порошок змішують із холодною водою і розливають у кокосові чашечки – біло, з яких його і п'ють. Через те, що ми не знали ефекту цього напою на наші тіла, то спробували по декілька ковтків кави. Але все одно було цікаво, хоч таким чином долучитися до традицій і культури Фіджі. Цей напій має властивості релаксації. Ми не знаємо, який ефект буде на наше тіло, то ми трошки спробували, але вже відчувається в роті такий трошки онеміння. Але продовжуємо далі. Сподіваюся, що я зможу ще сприйняти Суву як місто гарне. Ще однією цікавою та мальовничою, хоча й не дуже екологічною особливістю району міста Сува, була велика кількість старих покинутих кораблів, що попарно, а інколи й більше, стояли на якорі у затоках навколо столиці. Наскільки я зрозумів, через складності утилізації, ремонту або інші бюрократичні перепони,
Деякі кораблі гниють на рейді десятиліттями. Ми на декілька хвилин завітали до центрального міського ринку. І хоча цей ринок виявився менш галасливим і колоритним, ніж, наприклад, той, що ми відвідали у Перу чи Гватемалі, все одно було цікаво прогулятися посеред рядів з різноманіттям фруктів та інших товарів. В цьому ж районі ми завітали і на окремий ринок сувенірів. Зайшли на місцевий базарчик виробів ручних, але потрібно бути готовим, що вас продавці просто так не відпустять. З цього базару пропонують будь-яку ціну, аби щось купили. Звичайно, за довгу прогулянку по місту апетит був нагулян. І швидко дослідивши онлайн, ми завітали до кафе-ресторану Moments. Будете на Фіджі у Суві, рекомендуємо цей заклад. Атмосфера, вибір страв і ціни вам сподобаються. Це смачно. На цій смачній ноті наше знайомство зі столицею підійшло до кінця, і настав кульмінаційний момент нашої подорожі. Під кінець нашого перебування на Фіджі ми запланували одноденний візит на один з маленьких ненаселених островів, які у величезній кількості знаходяться на захід від міста Наді. Для цього ми скористались послугами фірми South Sea Cruises, що пропонує декілька варіантів відпочинку на островах. Ми обрали візит до острову Південного моря, і незважаючи на відносну близькість до віті Леву, цей тур дозволяє у повну силу насолодитися атмосферою тропічного острову. Посилання на сайт компанії ви можете знайти у описі до відео. Зазвичай човни, що відвозять туристів на острови чи інші тури, відправляються з порту острову Денарау, що у 15 хвилинах їзди від аеропорту Наді. Окрім згаданої нами компанії, тут розміщені каси багатьох інших туристичних та транспортних компаній. Адже багато туристів після прибуття на віті Леву не затримуються на основному острові, а відправляються у свої готелі на один з тропічних островів. Атмосфера порту нагадала мені атмосферу міжміської автобусної станції. При посадці на човен ми трошки хвилювалися про натовп людей, які збираються разом з нами висадитися на маленький острів. Але, як виявилось, ці човни доставляють відпочиваючих на 2-3 сусідніх острови. Тому на нашому острові на берег вийшло близько 30-40 людей. І хоча під час подорожі до острову у вас є можливість насолодитися комфортними сидіннями всередині, більшість часу ми провели ззовні, на палубі та носі човна, насолоджуючись видами та океанським бризом. Через хвилин 25 човен прибув до острову Мала-Мала, першої зупинки, під час якої вийшла частина пасажирів. І після того зайняло менше 10 хвилин, щоб дістатися нашого острову Південного моря. Висадились на цьому острові. Зараз будемо його досліджувати. Ну тут, мабуть, нема що досліджувати, він маленький. Дійсно, розміри цього острову приблизно 200 на 100 метрів. Але незважаючи на таку маленьку площу, тут є чим зайнятися. Посеред острову у тіні пальм навіть розташовано басейн, що також користувався попитом як у дітей, так і дорослих. Одразу після висадки проводять дуже короткий брифінг, на якому розповідають про наявні розваги, розклад роботи бару та коли буде доступний обід. До речі, всі розваги, обід та напої були включені у вартість одноденного візиту. Отой невеличкий натовп людей, що прибули сюди, якимось магічним чином розчинився, і за цілий день у нас жодного разу не виникло відчуття, що ми розділяємо цей невеличкий острів з іншими відпочиваючими. Було дуже затишно та комфортно. Тож чим можна зайнятися на тропічному острові на Фіджі? Звичайно, першою справою, що потрібно зробити, це взяти маску, трубку і ласти та провести декілька годин у прибережних водах, досліджуючи неймовірно яскравий та насичений підводний світ.
Ви нібито перенаєте у яскраву казку, наповнену величезною кількістю риб, морських зірок та різнобарвних коралів. Життя тут в океані просто кипить. Не можна очей відірвати і з води вилізти. Але добре те, що вода дуже тепла. Дуже тепла. Можна тут годинами плавати. Температура вод навколо Фіджі становить 26-29 градусів Цельсію протягом усього року. Окрім безпосереднього пірнання, тут можна відвідати човен з прозорим дном та поспостерігати за підводним світом. Але нам набагато більше сподобався досвід снорклінгу. Напірнавшись, ви також маєте змогу безлімітно поплавати на каяці та падлборді. І тут ми відірвалися по повній. А чому б ні? Що може бути кращим, ніж колихатися на бірюзових водах океану, поки тебе навколо острову возить маленька енергійна дослідниця? Словами не описати ту неймовірну атмосферу відпочинку на острові. З певненістю скажу, що ті 7 годин, що ми провели тут, було ну зовсім недостатньо. На жаль, наш час на цьому острові закінчився, і ми повертаємось назад на основний острів. Сідаємо на лодки, на човни. Бай-бай! На жаль, на цьому наша подорож до Фіджі підійшла до кінця, і одразу з острову ми попрямували до аеропорту, щоб сідати на літак додому. Наша подорож до Фіджі підійшла до кінця, і хоча ми побачили і показали вам лише невеличку частину цієї острівної країни, вона без сумніву зайняла одне з перших місць в нашому списку країн. Ми довго ще будемо пам'ятати ці коралові рифи, тропічні ліси та привітних людей. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових мандрівках. Була! З дюн спустилися до пляжу і відпочиваємо. Але купатися тут не вийде, бо дуже бурхливий океан. Та й куди таку дружину запустиш? Воду, хоч після не витягнеш. Після того, як бруд підсох, нам не дає класне відео зняти дружина своїм бубликом. Давай. Банани. Проходили повз дуже веселого закладу і побачили надпис, що тут дають каву. Ага, окей. Виросло і закріпляє берег океану. Так, ще раз, дубль 2. Может, волосы вырастут? Волосся в мене вже не виросте.